О 10-й на акцію прийшли учасники російсько-української війни, члени громадських організацій та тернополяни з плакатами «Росія – агресор», «Зеленський, Єрмак – зрадники держави» та «2014-й можемо повторити». Ще вони принесли дві шини. Учасники звернулися до Тернопільської обласної ради, щоб завтра на сесії депутати направили звернення до Верховної Ради та президента України. Вимоги зачитав голова спілки добровольців Тернопільщини Назар Сарабун. Унеможливити створення так званої консультативної ради, в складі якої можуть війти представники ОРДЛО. Вжити запобіжних заходів щодо набуття суб'єктного статусу для ОРДЛО. Звернутися до Служби безпеки України з вимогою відкрити кримінальне провадження за фактом державної зради, вчинене громадянами Єрмаком А.Б. Кучмою Л.Д. Розслідувати причетність до цього злочину інших посадових осіб України, зокрема президента України Володимира Зеленського. Під зверненням підписались представники громадських організацій «Дух ветеранів та волонтерів», «Захисти Україну», «Автомайдан Тернопіль», «Свобода», «Сокіл», учасники АТО Галичини, «Справа громад», «Десантно-козацький рій», «Сильна Галичина», «Спілка інвалідів АТО», «Об'єднання бойових побратимів». Голова обласної ради Віктор Овчарук повідомив, що звернення розглянуть завтра на сесії. Тернопільська обласна рада приймає сьогодні звернення громадських організацій, добровольців, волонтерів щодо позиції висловлення мінських домовленостей. Тернополянка Вікторія Кривоніс розповіла, чому прийшла на акцію. По суті, під шумок боротьби з коронавірусом в нас здаються інтереси держави. Відбувається повна державна зрада, яка підписується тими, кого вибрали на виборах. І самим Зеленським, Єрмаком, Кучмою підписуються документи, де наша держава вже не є в стані ворогування з Росією, а Росія вже в нас посередник, вона вже в нас мало не союзник і таке інше. І, власне, ми прийшли для того, щоб сказати, що ніякий вірус не поможе їм здати нашу Україну. Начальник Нацполіції області Олександр Богомол звернувся до учасників акції, щоб ті не підпалювали шини. І всі, що зібралися тут громадяни, я переконаний, що хочуть, щоб у нас був порядок. Я сподіваюся, що ми його підтримуємо. Поліція завжди була і буде з народом, і з людьми, і з Тернопільщиною. Але я сподіваюся, палити ніхто нічого не буде. Пізніше почалася штовханина. Учасники акції спробували підпалити шини. Поліцейські не дали їм це зробити. Учасник 6-ї резервної сотні добровольчого українського корпусу Сергій Коновал прокоментував цю ситуацію так. Вони нам ще почали протидіяти, як ми ті ще не пробували занести. Ну, насправді, шкоди, як такої, вони ніякої ці ще не зроблять нікому. Це як смолоскип, певний, як символ нашої незгоди. Але вони так бояться, так ніби це щось катастрофічне буде. Відповідно, вони нас оточили і пробували протидіяти, і сильно відсунути нас. І ті ще не вони висмикнули, що ми часом їх не запалили. Учасники запалили димову шашку, її погасили рятувальники. Близько 11-ї акція завершилась. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.